Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Балашова, і це програма Олександрія сьогодні. Перший випуск нового сезону 2021 року. Після тривалої паузи я знову маю можливість спілкуватися з цікавими спорозмовниками. І я з великою радістю представляю сьогоднішнього гостя. Для Олександрії він став справжнім драйвером змін і провісником оновлення міської влади. Олександр Кіяшко сьогодні в програмі. Зустрічайте. Доброго дня, Олександре, Рада зустрічі. Доброго Доброго дня, Ірина. Доброго. Дякую, що знайшов можливість поспілкуватися в програмі Олександрія сьогодні. Олександре, ще якихось три місяці тому ми тебе сприймали і знали тебе як блогера, як громадського активіста. А сьогодні ти в новому статусі. Так. Ти керівник і господарник. Як тобі нове амплуа? Нове амплуа? Нормально. Нормально. Якби все не було так печально, то було б ще краще. Ну а так нормально. Чим сьогодні конкретно ти займаєшся як керівник? Я розумію, що це фактично ревізія підприємства, яке тобі дісталося у спадок. Ну в принципі, так. І ревізія, і дуже, скажімо так, жорсткі завдання, вимоги, які потрібно реалізувати в стислий термін. Не просто провести ревізію і дати інформацію, а ще й вивести підприємство, налагодити його, щоб воно працювало так, як воно має працювати. А як воно має працювати в плюс? Ну, Перш за все воно має працювати в плюс і в прибуток, а не в мінус, в борги, і, ну, як я вважаю, як раніше воно працювало на повну його ліквідацію? Ну, будемо говорити е, про те, що ти сьогодні керівник комунального підприємства, Олександрівський центральний ринок. Так тебе призначив міський голова Сергій Кузьменко, і тобі е, поставлені певні завдання. Так. Як ти говориш, щоб підприємство було незбитковим, щоб воно повноцінно сплачувало податки в бюджет? Ти маєш план конкретний виходу підприємства із кризи? Так, звісно, маємо. Маємо плани. Я переконаний вже за. Ну, я був призначений 11-го числа, можна сказати, що 11 грудня, 11-го січня, перепрошую, я вже заступив дану роботу, був представлений. Ну, пройшло скільки у нас? 2-3 тижні минуло. То вже за ці тижні я можу сказати, що надії є, перспективи є, і ми їх зробимо. А які саме пункти цього плану ти можеш, от прямо зараз, озвучити для того, щоб підприємство справді вийшло на певний вищий рівень? І скільки часу для цього треба? Ну, важко сказати, скільки часу для цього треба. Ну я гадаю, що мінімум, скажімо так, півроки, аби ми, хоча б, вийшли на якісь я так гадаю. Можливо, це буде більше, але ну, ми перед собою ставимо завдання максимально стислі терміни зробити. Можливо, півроку, аби хоча б вийти в нулі, як говорять, да, щоб у нас підприємство там, ну як воно має свою точку собівартості. Я маю на увазі надходження і витрати, аби ми погасили заборгованості. Аби ми от вийшли на оцю нульову точку собівартості, і вже після цього ми почали працювати в плюс. Ну, ми ставимо собі завдання півроку рік. Гадаю, за півроку, можливо, комплексно ми це все не зробимо. Ну за рік я переконаний, що зробимо. Ну я так розумію, що ти частково оновив склад колективу. Ну, мова йде в першу так. чергу про контролерів, які збирають орендну плату чи плату за здійснення торгівлі. Чому так кардинально ти підійшов? Кардинально підійшов, тому що, дивись, ми прийшли на підприємство. Тобто, ну, я прийшов як новопризначений директор, але хочу сказати, що перш за все, от, ти запитуєш, да, що для цього потрібно, перш за все, потрібна команда. Без команди, ну, на мою думку, особисто, жодна посада, якою б вона не була великою, які в неї не були широкі повноваження, без команди. Практично нічого зробити неможливо. Тому все опирається в людей, які працюють, у їхню чесність, у їхню порядність. Тому ми зайшли туди командою. Це ті люди, які йшли зі мною пліч-опліч практично всі там три роки, які я займався громадською діяльністю, коли ми боролися з корупцією, все інше. Людей було багато. Я взяв найкращих, кому я можу довіряти, хто може з цим впоратися. Так, і ми зайшли туди працювати. Що потрібно робити перше? Чому кардинально змінив? Тому що аби почати підприємство розвивати направити його до розвитку, потрібно в першу чергу було перекрити всі ті тіньові схеми, всі, скажімо так, потоки чорного налу, так як воно є і воно було. Аби ми почали отримувати надходження, тому що робити є багато чого. Є багато планів, є багато і ремонтів, і вдосконалень, і поліпшенню, мов торгівлі. Якісь... Але для цього потрібні кошти. Але ви ж розраховуєте на свої так, ресурси. Так, для цього потрібні кошти. Ми приходимо на підприємство, і в нас я беру о, з бухгалтерії випуску на 11.01, коли я тільки перший день мене прийшли, представили. І мені говорять про те, що на підприємстві мільйон гривень боргу. Мільйон гривень боргу на підприємстві, як ти сприйняв цю інформацію? Мільйон це ну дуже такі космічні суми. Якщо чесно, як я... можна їх напрацювати, і за який період, до речі, якщо чесно, я коли прийшов, коли я побачив ці цифри, але мільйон, ну якби був мільйон боргу, і мені показали наш поточний рахунок і сказали, що на ньому там 900 чи 800 тисяч гривень є да, наявні, то ну я сказав би, ну добре, там напрацюємо, да, справа часу. А коли. Мені показують мільйон боргу і на рахунку 27 тисяч гривень. І ще в касі на кінець дня, що на цей день назбиралося ще 7 тисяч. По великому рахунку це тільки 27 залишили на рахунку підприємства. Мільйон боргу і 27 на балансі. То в перший день я сів, я сижу, ми зайшли з Сашком, який зараз в мене куди. Головний, я потрапив мої речі. Була така думка. Да, і Ми сидимо Сашкою. Що робити? Я говорю, ми просто сіли, ми не знали навіть, я не знав за що братися, що робити перше, які рухи робити, і все. Ми просто так ось сиділи до кінця дня, і ми, ми не знали, що робити, чесно. Ну, але потім ми проаналізували, зібралися, сіли. Ми це хто? Штатний розпис я не змінював. На підприємстві по штатному розпису 51, 51 ставка, оклад. Посади ми не змінювали, тому що це робиться через виконку. Всі залишилися лише поки я зробив кадрові зміни. Головний інженер це Чумак Олександр Олександрович. Він став, ну можемо так сказати, бо така була вільна посада. Головний інженер, інженер Тереза Заступник неофіційно. Тобто він це втора друга людина, на яку я можу покластися. Колишній податківець, якщо я не помиляюся. Колишній податківець, так, правоохоронець. В нього є великий досвід в роботі в органах і правоохоронних, податковій міліції. Він працював у свій час. Потім Гаркуша Андрій. Ми його взяли, була така є посада адміністратора. Ми його взяли на цю посаду. Він також колишній правоохоронець, податкова поліція, економіст. Да, тобто мені треба були серйозні хлопці, які знають, що робити і знають, як робити. Потім контролери. В ході швидкої перевірки мене перш за все цікавило, де звідки найбільше виходить коштів, де був цей епіцентр корупції. Як ми з'ясували, це був м'ясний павільйон. Да. Місний павіль... павільйон. Тобто це... виходять кошти, ти маєш на увазі, що там обертається найбільше ресурсів, але вони йдуть не в касу, а поза касою. Так, да. Це ті найбільші сфери, які найбільше дають надходжень. Mm -hmm. Ну, звісно, це важко зрівняти, тому що, наприклад, найбільше надходжень дає взагалі оренда. От у нас є такий тариф 70 гривень за квадратний метр. Це от всі кіоски, які стоять на території ринку. Є затверджений тариф 70 гривень за квадратний метр міськвиконкомом. І от кожен сплачує наперед за місяць ці кошти. То звісно, це найбільша сума. Ну, як мені говорила бухгалтерія, приблизно в місяць має бути близько півмільйона гривень. Так але я перепрошую ще раз кожен місяць. Кожен місяць півмільйона гривень. Так. Це ну, надходження мені сказали 600, в касу центрального ринку. Да, мені навіть вчора сказали, 600, Ну ми скажемо півмільйона, тому що ми ще це досліджуємо. Ну за два тижні ми ще я не можу дати. Це теоретично чи так було раніше? Це мені сказали, як було раніше. Ага. Да. як було раніше. Вони заходили офіційно в касу Оце чи. Оце так, як було раніше, як мало бути раніше, взагалі насправді, отак. от. Да. Але ж ми розуміємо, що сьогодні територія ринку 1,6 гектару, і коли з них м'ясний павільйон там становить ну, не гектари, да, це там 200-300 квадратних метрів, то у відношенні, співвідношенні, то він дає дуже багато надходжень. І от там була сама така. Є найяскравіша корупція, де керівником на посаді завідуюча павільйонів працювала Єременко Наталя Григорівна, це сестра нашого колишнього міського голови Степана Цепюка. Uh -huh. Так, у неї був на місних на павільйонах був контролер. Я не пам'ятаю, як його звали, Ігор Корпусенко. Він уже не працює. Ні, не він не працює, ні вона не працює. На жаль, Ну, на щастя, ми з Наталією Григорівною Єременко знайшли спільну мову. Ми поспілкувалися після чого вона написала заяву про звільнення. Але на жаль, нам вона її звільнення обійшлося в 23 тисячі гривень, тому що треба після звільнення в той же день платити виплати. Але це було моє принципове, тому що з цими людьми, якби я навіть туди при наявності цих людей на посадах ставив своїх людей, ми розуміємо, що результату не було. Тому мені треба було повністю оновити склад саме тих очагів, звідки виходили кошти. Ну, щоб розуміти, виходили кошти. Я вже публікував на своїй сторінці. Наприклад, ми показували в перший день, коли в мене зайшли всього дві людини на місний павільйон. Це контролер і головний контролер, яких я поки закріпив от конкретно за м'ясним павільйоном. Вони дали в перший день роботи касу 2100 гривень взяв був вівторок. Я взяв витяги по вівторку. Не найкращий день для торгівлі, я так абсолютно, розумію, так? Да? Абсолютно. Не найкращий день для торгівлі. Це був період локдауну. Це було свято водохреща, коли люди на свята не ходять. Це був мороз мінус 20, коли теж не кожен ходить на ринок. І при всьому цьому каса була 200. Я взяв з бухгалтерії виписку по вівторкам, усім вівторкам минулого місяця 600-700 гривень. Тобто, ну, в 3 чотири рази менше. Була як я вважаю, тобто у них була цифра, яку проводили офіційно, все інше просто забралося в кармани. На моє переконання, як я вже володію інформацією, мені розповідають, що от мясний павільйон, взагалі, павільйони, це була автономія uh -huh. Єременка Наталії да, сестри Цепюка. Туди навіть як говорить, і директор ринку, нос свого носа несував. Та да. Тавтологія, але цікава. Да, але цікаво. Так, ні, то так люди розповідають, як воно було що. Тобто там була окрема автономія, якою вони керувалися, самі там все ділили, пиляли і все інше. Я дивилася відео на твоїй сторінці у Фейсбук з приводу того, як ти проводив ревізію в м'ясному павільйоні і як ти спілкувався з Наталією Григорівною, ставив їй конкретні запитання і фактично відповідей на ті Абсолютно. запитання ти не отримував. Тобто людина а, була на посаді, але в неї була місія не контролювати, а ну, напевно якась інша. Контролювати інше. Да. Да. У ну, мене здалося таке враження, що вона не розуміла, де вона знаходиться. Коли я в неї запитую, чого тут так, чого тут такий стан, чого такий. Вона не відповідає, вона кричить: Люба, Галя, підійди, Рома, іди сюди. Тобто, ну, людина нічого не знає. Не повний безлад, най... ну, я не хочу в ефір говорити, але це застранство, на, на мою думку. Да. Ну, тоді можна сказати, Яскраві що тобі після. пощастило, що ви знайшли порозуміння, і вона написала заяву і пішла. Так, і вона пішла. Да. Ми скоротили цю посаду. На цю посаду я нікого не взяв, тобто, більше витрат ми не понесли по підприємству. Я взяв на посаду, у мене були звільнені контролери. Я взяв контролера на вільну посаду. Був звільнений головний контролер, я взяв свою людину головним контролером. І їх це контролер і головний контролер, вони працюють сьогодні на павільйонах. А посада, завідуюча павільйонами, я тут, я її цю ну я її Наталію Єрмоменка звільнив і на цю посаду нікого брати не збираюсь. Тобто, ми вивільнили кошти. Можна сказати, ми навіть зекономили одну ставку. Ще й на цьому. А хто конкретно буде займатися в такому випадку господарськими питаннями саме от в ясному павільйоні? Це ж таки там є якісь питання, які Контролер. треба постійно контролювати. Контролер да ну можна сказати так, що я включив посадові обов'язки, які були покладені на завідуючого павільйона. До контролера, який працює на павільйонах. Ну, так як він не працює по всьому ринку, а він лише працює по павільйонах, то він буде займатися цими питаннями. У нього є головний інженер. Тобто, якщо він бачить, що щось десь нечисто, там якісь є питання, згоріла лампочка, не працює те, не працює те. Він телефонує головному інженеру. І вони з хлопцями, з електриками, там, зварювальниками, прибиральницями всі ці питання вирішують. Ми перейшли так плавно на. Обговорення діяльності чи роботи саме м'ясного павільйону. Що там була за історія саме з холодильними установками для зберігання свіжого м'яса? Це дуже цікава історія. Вона була і вона продовжується. Ну, холодильники е -е, Дивіться. А чому продовжується? Наче ж вже ну, повернули в комунальну власність? Ну, Ір, дивись, тому що. Ну, продовжується, тому що сьогодні, наприклад, там, члени моєї команди отримують погрози на сьогоднішній день. Це реально? Навіть так? Да, от кажу чесно, як є, сьогодні я приходжу в павільйон. І відомо від кого? Так, звісно. Е, сьогодні я приходжу до павільйону, от контролер, у нього є син, вони працюють, до сина вже підійшли, почали роз, ну, розповідати, там, що. От, Треба вернути, треба віддати. У нас в мене там є ружо, я буду у вас там і перестріляю, і все інше. Ну вже зі всіх боків намагаються. І через депутатів вже мені телефонують, і через тих, і через тих, що от давайте домовимося, давайте порішаємо і все. Тому вона люди налякані? Чи все ж таки вони не, не розуміють, люди, що вони і... роблять людям правильну пер... справу? Людям. А, ці люди, яким погрожують, На яким погрожують, так. Ні. Та? ні. ні. Не ну, вони не будуть налякані, тому що у них є. Смай. Коли є ми, то вони налякані не будуть. Я це обіцяю. Угу. Тобто справа продовжується, але в будь-якому разі майно повернути в комунальну власність, так. і зараз кошти надходять в касу комунального підприємства, центральний ринок. І до останнього дня, поки я буду працювати, як я сказав в прямому ефірі. Холодильні камери міського павільйону жодній особі не будуть здані в оренду. Вони будуть належати комунальному підприємству. Що буде після в мене? Я не знаю. Поки я буду директором. Тобто, ти так як наче піддаєш сумніву, що ти ненадовго тут. Тобто, ти прийшов зруйнувати корупційні схеми, вивести підприємство на вищий рівень, а потім ну, можливо передати іншому керівнику. Можливо, я помиляюсь. Все ну все може мати місце. Але я туди прийшов з такою філософією, я прийшов туди не звикати до цього місця. Тому що в нас вже є, ми бачимо історію, да, як це відбувалося, коли люди сиділи по 20-22 по роки, і потім їм було дуже-дуже тяжко психологічно і навіть психічно втрачати свої місця. Тому я себе відразу до цього налаштував всередині, сам собою. Я з цим погоджуюся, це правильно, що я можу сьогодні прийти можу завтра піти. Тобто, це, це не буде якась моя там, щось моє, привласнення, що я там маю сидіти все життя, абсолютно ні. З яких причин подивимося. Може виведу, піду далі. Може когось я не влаштую. Тобто, ну, питань немає. Але ж ти mm. готовий і зробиш все можливе, щоб виконати завдання абсолютно. міського голови вивести підприємство на новий рівень. Абсолютно, на найвищий рівень. Да. Ір, ну, дивись, по холодильникам я розповім, я думаю, що буде цікаво. Так, да, Повернемося та, до цієї теми. Повернемося. Холодильники, я приходжу на роботу, ми з хлопцями сідаємо, вони досвідчені юристи, правоохоронці, в мене юридична освіта, ми починаємо вивчати документи. У мене вже працюють контролери на місному, от вони мені приходять говорять, що там у нас хтось ходить, от є така людина, Гунько Олег Миколайович, він тут збирає кошти за зберігання м'яса в холодильних камерах. Добре, давайте перевіримо. Я бухгалтерію запрошую до себе. Кажу, дайте мені, будь ласка, всі документи, які у нас є по даному об'єкту холодильних камер. Вони мені приносять. Ну, в бухгалтерії навіть немає договору. Взагалі ніякого. Взагалі. Тобто, тобто джентльменська угода Абсолютно. на передачу в оренду якійсь сторонній людині. Так. Я... Телефоную, прошу працівників, вони телефонують даному підприємцю гуньку. Ми його просимо, аби він нам надав всі документи, які в нього є, аби з'ясувати. Да? Ну, ми ж не можемо з гарічку, да, з плеча там все рубати і забирати. З'ясувати на якій підставі так, він орендує. Так, да, Чи орендує? Тобто дати правовий аналіз. Ми його просимо принести всі документи. Він нам приносить документи, в нього є договір. Історія взяла свій початок з 2009 року. Спочатку, так, от, з 2009 по 2020 рік, 11 років, на комунальних холодильниках зароблялися кошти сторонніми підприємств. Ми дивимося документи з 2009 року, потім був, був підписаний договір в 2012 році до 2013 на один рік. В договорі було чітко написано, що всі попередні угоди домовленості та мідогори втрачають свою чинність з підписанням договору 2012 року. Тобто все, що було до 2012, втратило свою силу. Договір цей закінчується у 2013 році, і в 2013 році вони підписують новий договір. До 30 листопада 2013 року на один рік, чітко зазначено, на один рік підписують новий договір. Як потім казав нам Гунько, там в нас же ж є пункт, що якщо все все влаштовує, то договір автоматично продовжується. Пролангація угоди. Да. Да, цього пункту вдоговір. В він, він нам надав договори. Ми зробили копії. Такого пункту в договорі немає. Так, такого пункту в договорі немає. Е, в нас є підозри, е, також взагалі він приніс дуже був свіжий договір, дуже свіжа була печатка. Я вже дав, видав наказ про зміну печатки підприємства. Тобто в мене є такі ну, застереження чи підозри, що може гуляти печатка підприємства, і зараз може да, штампуватися ліві договори. тому ми вже перестрахувалися на цей випадок, щоб цього не було, ми зараз все змінюємо. І договір закінчується 30 листопада 2014 року, і після цього нічого немає. А ти можеш сказати якусь от конкретну суму, яку, наприклад, кожен тиждень збирає центральний ринок, і які податки, наприклад, має сплачувати кожен місяць комунальне підприємство? Ір. Ну я скажу так, те, що я... тому що за два тижні важко все охопити. Ну, наприклад, я прийшов, в нас було ну, то що мільйон гривень, це зрозуміло, да, боргу. От, наприклад, нам треба було сплатити 78 тисяч за активну електроенергію. 50 чимось тисяч за розподіл, ще там частку за реактивну електроенергію. Потім у нас було, якщо я не помиляюся, здається, 80 чи 68 тисяч ПДВ. Це те, що на боргу 60 тисяч ЄСВ висіло. І, до речі, ми вже це все виплатили. Так, да, да, з цієї суми і ще звернула увагу, що є борг по заробітній платі. Так, це дійсно так? Так. Да? так. Я дуже хочу подякувати. Подякувати, да, в, лапках. подякувати угу. да, в лапках колишньому керівництву центрального ринку, який залишив людей без заробітної плати. Я вчора заходив до дівчат, до прибиральниць, у нас є бригадир Людмила Васильовна, в неї в підпорядкуванні 10 дівчат. Ну, це жінки, це жінки, які От іде сніг. Зараз ми сидимо, іде сніг, вони лопатами кидають на трактор сніг, оцей грузять, вони прибирають. Вони посипають, вони цей льот розбивають, і ну, нос строїв свій каток, а люди були без зарплати. До речі, про каток ми поговоримо трохи пізніше. З приводу боргів по зарплаті, як це взагалі стало можливим? От мені, наприклад, дуже важко в це повірити, що протягом певного періоду накопичувались борги по заробітній платі, і ніхто не звертав на це уваги. Тим більше коли це мова йде про комунальне підприємство. Не звертав уваги хто? Правоохоронні органи чи служби? Міська влада, правоохоронні органи, інспекція а з праці, врешті хто Це є міською владою. Вони ж всі ж були, ну, одна шайка. Як би це не звучало, а це залежали. Грубо такі сказано, так. Да. Це грубо, але це такі. Є. Ну, коли... І люди мовчали. Люди, люди мовчали. Люди, ну, не було інстанції, не було, куди людям, людям скаржитись Коти, Іти до цепюка. Цепюк що був? Не в курсі, що відбувається на ринку. Є два варіанти. Або він був не в курсі, він не знав. Якщо він не знав, то дуже поганий він господарник. А якщо він знав, то він був співучасником цього всього. От хай вибирають люди, і він з, з двох. Третього не дано в даному випадку. Ну, ти вже назвав прізвище сестри, яка працювала і контролювала надходження коштів з м'ясного павільйону. Да. Ми, коли от почали працювати холодильники, до речі, з цих двох холодильників один нам залишили непрацюючий, Сьогодні ми його вже ремонтуємо, саме обладнання ремонтуємо. І сьогодні, не сьогодні, а вже три дні тому розпочали капітальний ремонт повністю всього холодильника. Тобто, ми льємо стяжки, зробимо там, заложимо плиточкою, все буде гарненько, красиво, зачищаємо, крас, фарбуємо. Да. Тобто у нас ну плануємо на середу четвер запустити новий холодильник. Всім покажемо, щоб люди бачили, що вже м'ясо зберігається в гарних умовах, і туди можна йти і купувати гарне м'ясо. Ми побачили жахливу картину, коли ви знімали повністю відео, що відбувається там за кулісами, умовно кажучи, mm, в куларах да, куларах м'ясного павільйону, і мене вразила навіть побутова кімната, де люди знову ж таки продавці мали б там мити руки. Все було в такому дуже дуже жахливому стані. В найближчих планах ми хочемо встановити рукомийники в самому залі. Тобто, там от те приміщення ми відремонтуємо обов'язково. Тобто це не ті великі кошти. Сьогодні ми вже отримали гарні надходження. От, ти запитувала про плани, які що перекрили. От ми перекрили, я скажу так, у нас я вже не пам'ятаю всі точні цифри, але скажу, що два дні тому каса надходження це загалом все. Всі надходження в касу були 107 тисяч гривень за один день. 107. Вчора я підписав... Хороша сума 107 тисяч. Так, вчора я підписав ордер, ми в касу повезли 80 тисяч гривень. Перед тим було 70 за один день. Перед... За 4 дні було 90 тисяч. Тобто, отак, за дві неділі і гроші пішли. А і що... ми вже сьогодні можемо собі дозволити, ми, наприклад, там. Ну, це для такого підприємства це дрібниці, про які навіть і говорити не варто. Але в даній ситуації навіть купити бойлер в рибний павільйон, де дівчата да, торгують рибою, заморожена риба. Це ж ми розуміємо, все на руках, і в них немає гарячої води. Вони говорять, кажу, так у вас її ніколи не було. Важко в це повірити просто. А, ну це просто жах. Вони говорять: ні, вона була, бойлер був. Ну він в грудні у нас зламався. В грудні. ми прийшли до керівництва, а вони говорять. А ми вже все. Я ж 4 січня вже не працюю, тому це вже хай будуть питання іншого керівництва. І от навіть там два тижні дівчата без води. Сьогодні ми цей болер їм купимо, у нас вже є кошти. Це смішно, болер. 2,5 тисячі гривень. Але... А що з боргами по зарплаті? Ми над цим працюємо. Це за який період? Залишили, попереднє керівництво залишило борг повністю за грудень місяць, не розрахувавшись з людьми. І не залишили жодних коштів на аванс січня місяця. Ну, тобто, можна сказати, що два місяці. І розмовляючи з працівниками, я від цих однаково чув, що така ситуація продовжувалася останні місяці там 6-8. Ну, мені сказали так, працівники, що коли Кузьменко Сергій Анатолійович зареєструвався офіційно як кандидат на посаду міського голови, от тоді. Все вони зрозуміли, що у них вже да. шансів да. перемогти зовсім да. немає. Весь штат почав поїхав працювати на каток. Зварювальники, вантажники, прибиральники, електрики. Всі працювали на катки. Вони будували каток. Це те, що от вони розповідають. Вони вже й понаписували. Ми це все будемо долучати до кримінальної справи. Да, вони всі там працювали, Їх залишили без заробітної плати, жодних там налікування, лікувальних цих розрахункових, те, що потрібно видавати. Не хто сказав, поки. що все долучаєте до кримінальної справи. Що це за кримінальна справа? Хто ну, подав позов? це буде? Ну ми ще ми готуємо зараз. Збираємо матеріали. От у нас був одним із поштовхів, найголовнішим це холодильників. Тому що мене це дуже обурило. Я тобі скажу чесно. Ми в перший день, як запустили холодильники, це один, один з двох. От, от і сьогодні він у нас працює один, тому що ми ремонтуємо інший. В середньому в день тисячу гривень холодильна камера. А ну, 30 тисяч гривень в місяць. Тому що навіть в понеділок, коли холодильник не, ринок не працює, м'ясо зберігається в холодильнику. Тому 30 днів 30 тисяч гривень в місяць. А орендар платив орендар. 2800. 2800. Варто їх було забирати в комунальну власність. Я гадаю, так ну, якраз в цьому місці я можу сказати, ви молодці, що зруйнували якраз як мінімум оцю цю схему. А разом з тим маю таке запитання від підприємців, які говорять про те, що нововведення сьогодні є на центральному ринку. Це платні туалети. До сьогоднішнього дня ніхто за туалетний, ні, ніхто ні копійки, ні з кого лишнього не взяв. Він як був безкоштовний, так він і сьогодні є безкоштовний на сьогоднішній день. Ніхто не платить за торгу. Серйозно? Ну як? Ну, звісно, серйозно. Я думаю, що якраз оці твої слова, люди, які торгують на ринку, вони почули. І... Я, давай, і що, питання, що, і проблема знімається. Давай це все пояснюємо. Да, будь ласка. Да? Я прийшов на ринок, да? мене призначив міський голова Сергій Кузьменко. Ми розуміємо, що тут є, це треба говорити правдиво, тут є політична складова. Ну, без цього неможливо. Завжди буде політична складова. Політичні складові завжди є, завжди є опоненти. Тобто, колишня влада, вони опонентами залишилися. Вони сьогодні розвалюються вже на очах, всі там, виходять з фракцій, вже тікають. Але вони ще є, вони ще трохи дихають. І ти думаєш, я, що вони поширюють такі плітки? Я не думаю, я знаю. Ага. У нас ходять по ринку люди. Ну, у мене вже працюють контролери мої нові, мені все розповідають. Ходять по ринку люди. Навіть є там представники, жінки колишніх заступників та все інше. Да, там у нас був з економіки заступник, от ходять там ж і вони підбурюють навмисно, підбурюють працівників, з вас будуть здирати, вам підвищать орендну плату, вам зроблять плакошки. До речі, туалет. з приводу орендної плати був локдаун, і підприємці не виходили торгувати, да. але ж як я знаю, не кітеті. перерахували орендну Ні. плату. Чому тому, що я не маю такого права. Я не маю такого права. А хто може надати таке право? Все ж таки, підприємці не працювали і вони понесли певні збитки. Ну, е... Треба захищати давайте, підприємців. Так. Треба захищати, але давайте скажемо ще й правду, які. Підприємці, які працюють на ринку, це масово ну, процентів 90 це перша група. Перша група була звільнена, по-перше, від ЄСВ на три місяці. Вони отримали пільгу. ЄСВ це 1300 гривень в місяць. Вони були звільнені від єдиного податку 277, 277 гривень в місяць, які вони. Тобто платять. держава їх. Вони да. отримали по 8 тисяч відшкодувань від уряду на себе і на найману працю. Вони пільги отримали. Ну давайте да? ми ж, от, Підприємці, Ну, ми, не всі ж, напевно, отримали. Ми маємо бути допомагати одне одному і розуміти в співпраці працювати. Комунальне підприємство жодної пільги не отримало. Жодної пільги. Ні на ЄСВ, ні на податок, ні на світло. нічого. І дотацію з міського бюджету теж не отримує, не оскільки дотація. завдання, навпаки, наповнювати бюджет. Абсолютно вірно. Тобто, я розумію важку ситуацію підприємців. Я розумію. Я сам підприємець, у мене родина підприємця, У мене весь локдаун, зачинили магазини і сиділи без прибутків. І сплачували за всі. Ми роз... треба розуміти і підприємці, які от не на ринку торгують. А в магазинах, які вони орендують, там, де орендні плати, по 30 тисяч гривень, по 25. І вони платять ці орендні плати. Так, важко, важко всім. Але якщо у нас завтра не будуть сплачувати люди кошти, за що ми будемо сплачувати світло та все інше, податки? Ринок зачиниться. І, більш... і повертати борги по зарплаті. Звісно. І повертати борги. І я не маю права цього робити. Люди мають розуміти, от я прийшов, коли я приходжу, і говорю, що треба сплачувати. Вони говорять, а нам раніше ми дозволяли не сплачувати. Говорю, ну у вас раніше був директор, який займався не комунальним підприємством, а він займався політикою. Аби за нього проголосували як за депутата і набити собі політичні бонуси. Йому було абсолютно плювати і чхати на підприємство, яке катиться вниз в борги до свого закриття. І е, ті тарифи, наприклад, ми сьогодні збираємо. Тариф затверджується Олександрійським міськвиконкомом. Є затверджений тариф. І я, як керівник підприємства, не маю права його не збільшувати, не зменшувати не взагалі, не на якийсь термін. От коли мій прийме рішення, мені направлять листа, що ось на такий термін ви маєте право зробити перерахунок. Тоді так, якщо я зараз зроблю перерахунок, я зроблю незаконну дію. Я туди і пішов працювати відповідно закону, нормативно-правових актів. І коли я перерахую 600 тисяч гривень в місяць на 50 відсотків тисяч, то до мене завтра приїдуть правоохоронці і скажуть: а де 300 тисяч? А я скажу: Ну я ж людям зробив добро. Вони скажуть: ну Саша, за це добро. Поїхали з нами. Олександр, ще одна цікава тема, яку ти запропонував для обговорення жителям Олександрії: це робота паркомату. Як ми з'ясували, як ти з'ясував і про це розповів жителя міста? Він не приносив прибутки в казну центрального ринку, і ви фактично від нього відмовились? Так, да, ми відмовилися пару днів тому. Міс прийняв це рішення. Тепер, простими словами кажучи, парковки більше платної не буде навколо ринку. Ми від себе подамо пропозицію. У нас вже є така ініціатива на міську раду. Ми зробимо, ну скажімо так, візуалізуємо своє бачення, як ми бачимо, влаштування парковки, тому що, на жаль, попередники наші вони вводячи цей паркомат і послуги платної парковки порядку не навели. Тобто той без паркування, який був він так і залишився. Дуже багато скарг від перевізників, від водіїв не можуть роз'їхатися все. Ми дамо своє бачення, це дуже просто. Я вже казав. Наприклад, ми маємо там тротуар, да, от біля тротуару, як в Європі, відступаємо 2,5 3 метри, це відбиваємо лінії, машини стоять не отак, а машини стоять вздовж. І є місце для паркування, і приїжджа частина. Це перше. Друге, паркомат був збитковим за увесь період роботи приблизно, якщо я не помиляюсь, на 70, плюс-мінус 70 тисяч гривень. Навіть найприбутковіший місяць, не найприбутковіший, а місяць, який дав найбільше надходження, там, здається, липень, там 21 тисяча гривень була. Ми його вирахували окремо, все одно він був на 6 тисяч гривень збитковий цей місяць. Тобто це було причиною. І можу розповісти дуже цікаву інформацію, ще її не висвітлював. Ми її також цю інформацію готуємо до кримінальної справи. Це все дуже серйозно. Я покажу. Ну, у вас сьогодні буде Дуже цікаво, так. Попередній керівник нос він працював до 4 січня. І в останній день роботи він підписав дуже цікавий договір, про який я зараз розкажу. А попередньо, щоб всі розуміли, як у нас розміщувався паркомат. В нашому ринку є земля. Ми надаємо підприємцям торгове місце. Вартість тариф на торгове місце 70 гривень за квадратний метр. В середньому ларіок там 4 квадрати, 280 гривень. От є такий у нас підприємець, прізвища його Вялих Сергій. Він часто вигравав тендери по нього виробництву хлібу та, та все інше. Оце є такий підприємець. Він отримав дане торгове місце, сплачує за нього 70 гривень за квадрат, там, здається, 4 квадрати десь і є, 280 гривень в місяць. На цьому місці він е встановив свій кіоск, там, торговий модуль, да, скажімо, металевий. І в цьому кіоску колишнє керівництво розмістило паркомат. Аркомат. І цей кіоск у нього вже е центральний ринок зняв в оренду за 2,5 тисячі гривень. Цікаво, да. хороша арифметика. Хороша арифметика. Да? За 280 він зняв у ринку землю. Поставив кіоск, а кіоск здав під паркомат за 2,5 тисячі гривень. Але це ще не все. І тут саме цікаве, що 4 січня, останній день роботи колишнього керівника НОСа, він НОС підписує договір, де даному підприємцю Вялих цю всю оренду не просто по 2,5 тисячі в місяць, а написано, ФІН допомогою йому перераховують 30 тисяч гривень з підприємства. При наявності заробітної плати заборгованості у людей за грудень місяць повністю не виплачена заробітна плата. В останній свій день, тобто це виводилися кошти. Це, я гадаю, що це тільки те, що мені вдалося так швидко побачити. Ми ще побачимо багато іншого. Ір 250 чи 300 тисяч гривень заборгованості у людей заробітної платі. Мало того, що 2,5 тисячі ми беремо якийсь ларьок в оренду. За які за землю якого нам платять 280 гривень, ще 30 тисяч фін допомогою кидають наперед. Бухгалтер залишився ні. попередній? Ні. Головний новий. бухгалтер немає, кабінету печатаний його. Тобто новий вже працівник на цій посаді? Е, ні, нового працівника немає. Залишився штат бухгалтерів. Ті, хто є по штатному розпису, заступник головного бухгалтера я посаду, вона зараз виконує функції бухгалтера головного. Повертаюся до нашої теми, яку ми озвучили перед цим Людова Арена з'явилася така в місті. Це рукотворна ковзанка, хороший подарунок для олександрійців. Але, але ми маємо сказати про те, що це підприємство, «Льодова арена, вона фактично у власності товариства «Меденос». Медонос, де керівником Юрій Нос, який донедавна працював директором комунального так. ринку. Так. На комунальному ринку у нас борг один мільйон гривень. Разом так. з тим, товариство Меданос отримало для свого приватного бізнесу мільйон, мільйон. безвідсоткового кредиту з міського бюджету. От так. То, скажи мені, будь ласка, на твою думку, чи коректно проводити паралелі між цими двома мільйонами? Я гадаю, що коректно. Проводити паралелі і ну, це це знову кажу, це політика. Людовий каток чи там арена, як він є, знову ж таки, це моя особиста думка, але я володію різною інформацією. Це мильна бульбашка, який я переконаний, ну я їй даю 3-4 місяці, максимум півроку. Тому що ну, працівник моєї бухгалтерії він робив економічний розрахунок цієї льодової арени. До речі, за який йому також колишній директор нос не заплатив кошти. От я хочу розповісти, яка в мене є інформація з уст деяких з депутатів, угу. діючих. Це як, було б цікаво. Як і міської ради, так і районної ради. Є депутати, я не буду називати їх прізвища, не, не вважаю це коректним. Які мені розповіли, як взагалі планувався проєкт льодової арени фінансування. Він планувався під бюджетні кошти, під, як мені сказали, 4-6 мільйонів гривень в рік. В рік, да. ну, в середньому 5 мільйонів. Тобто були такі наміри, ще раз стверджую, що це моя особиста думка, да? Те, що я, та інформація, інсайдерська, якою володію я, що були такі наміри, коли запуститься ця арена, по всім навчальним закладам, по всім да? запустять ідеологію розвитку хокейного спорту. І всі діти всіх класів там різного віку почнуть в обов'язковому порядку відвідувати ці завдання. Але за це будуть платити не батьки, а, а міський бюджет а міський бюджет буде на це виділяти кошти. Ну а там же ми не знаємо, як завжди. А може потім ще й будуть платити зверху батьки, то вже таке інше. Але те, що були плани по виділяти 5 мільйонів гривень на рік. Тобто вони вивели суму, яка їх влаштовує. Завдяки цій сумі вони змогли покрити ті витрати, щорічно несе каток, і там закладали вже свій якийсь прибуток. Але склалося не так, як гадалося, Да. влада, тому що каток арену почали будувати ще за рік до виборів, да? а потім склалося так, що влада помінялася, і доступу до бюджетних коштів вже немає. Олександре, підсумовуючи нашу зустріч, нашу розмову, я хочу конкретно у тебе запитати. Тобі подобається те, чим ти сьогодні займаєшся? Так. Ти отримуєш від цього задоволення, тому що ти фактично виконуєш те, що колись говорив перед виборами, що треба проводити аудит діяльності комунальних підприємств? Так, ну ти ж сказала, ти ж мене представила як драйвового, тоді я отримую від цього драйв. Ну і задоволення, я отримую. Ну, поки що я не отримую задоволення, але я завжди знаю. Я, я, я працюю на довгу дистанцію. Є люди, які працюють на коротку дистанцію, вони хочуть от зараз, в момент і все. А в мене так склалося, що попередні три роки я працював на довгу дистанцію, коли сказав, що цієї влади в місті не буде. Я не говорю, що це зробив я, але свій внесок я, я доклав до цього. І от так само тут. Я прийшов сюди, і я говорю, що. Потрібен час і ми зробимо. От Коли ми зробимо, покажемо, і мені буде що показати, от тоді я від цього отримую задоволення. Що я скажу, ми виплатимо заробітні плати, ми, у нас не буде жодної гривні боргу на підприємстві, ми почнемо ремонти, відновимо там молочний павільйон, ну, почнемо створювати умови. Тоді я отримую задоволення. А поки я отримую лише одні проблеми. Степан Цепюк буквально на днях дав інтерв'ю одному інтернет-виданню і, відповідаючи на запитання журналіста, які у нього стосунки із Сергієм Кузьменком сказав: да, нормальні стосунки і більше того, Степан Кирилович сказав, що готовий давати поради Сергію Кузьменку, як управляти містом. На твою думку, які цінні поради може Степан Кирилович давати чинному міському голові? Я б хотів дати Степану Кириловичу пораду. Нехай відпочиває, нехай йде на пенсію, нянчить своїх внуків, в нього їх багато, піклується про своїх дітей і ну, забезпечить собі безтурботну старість. І в нього все буде добре. Всі поради, які він міг дати, він уже 20 років давав. Його поради я сьогодні відчуваю на своїй школі, на комунальному підприємстві Центральний ринок. Я гадаю, що всі інші керівники інших комунальних і структурних підрозділів міської ради. Відчувається також, як і я, всі ці поради і діяльності. Тому він вже своє нарадив. Яким ти бачиш найближче майбутнє нашого міста? Найближче майбутнє, нове майбутнє, майбутнє нового рівня це 100%. Я гадаю, що Сергій Анатолійович, вже я бачу кроки, де він підібрав нову команду, але це ще не завершено. Я переконаний, що до кінця. Буде сформована повністю. Ну тому, що ми розуміємо, багато працівників залишилися ще працювати. Тобто, цьому теж потрібен час. Буде все повністю нова команда оновлена і поштовх розвитку міста буде. Олександре, я дякую тобі за цікаву змістовну розмову. Сподіваюся, да. що це не остання зустріч. Тобі наснаги, терпіння і удачі на цій посаді. Дякую. А нашим глядачам хочу нагадати, що я спілкувалася з Олександром Кіяшком. Друзі, я вам бажаю здоров'я, бережіть себе і не забувайте, все змінюється на краще. До побачення.